У Хмельницькому попрощалися із 47-річним військовослужбовцем, котрий загинув у Херсонській області. Безстрокова акція «Поверніть героїв додому» відбулася в обласному центрі. Як долучитися до заходу? Учні ліцею у Шепетівці збирають використані електронні цигарки. Для чого це роблять і чому кажуть, що так допомагають Збройним силам України? Загиблий військовослужбовець Олександр Климов був учасником АТО ООС. На початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Провести в останню путь Олександра прийшов його однокласник Михайло Жила. Вчилися 7 років в 4-й школі, потім 1 рік в 27-й школі. Сашко такий був, він завжди гарно вчився, ми з ним, ми взагалі був дружний клас. Якщо щось робити, ніхто нікого ніколи, він такий в гурті був разом, завжди були разом. Мені щось не давалося геометрія, а він попереду мене сидів, а потім позаду мене сидів, то я частенько в нього геометрію списував. З Олександром Михайло бачився рік тому. У нього закінчився контракт, доказав, що я думаю вже звільнятися. Потім повномасштабне вторгнення, звісно, він не звільнився, він воював. Він завжди був, в нього двоє хлопців, він завжди такий був, дійсно, справжній офіцер, справжній чоловік. Сашою вже навчалися в садочку разом, виховувалися. 12-й садочок, ми виросли разом, я кажу, завжди був усміхнений, завжди привітний, завжди гарний. Ви знаєте, я кажу, біля садочка ростуть, може, бачили тополі, такі вже великі, на жаль, старі, але ми разом їх садили. Востаннє Сніжана Косюк разом з Олександром бачилися на зустрічі випускників. Після садочка ми ще й навчалися в школі разом. Ми закінчили до 8-го класу, ми навчалися разом. Збиралися, були зустрічі випускників, у нас дружній дуже клас. Слава Богу, сьогодні прийшли дуже багато наших однокласників. Ті, що пам'ятаємо і пам'ятали його справжнім. І я думаю, що наш клас при наступних зустрічах буде завжди його пам'ятати і знати таким, як він є. Трирідний брат загиблого Сергій згадує дитинство з Олександром. Каже, постійно його носив на руках. Приходив на нас після свого обіду, приходив, щоб поправитися. Він такий пухленький був хлопчик, упітаний, так що він любив поїсти, погратися, поганяти. Він веселий був хлопець. Я з Богом спочиваю. Загинув Олександр 5 листопада у Херсонській області. Йому назавжди 47. Попрощатися із загиблим прийшла Вікторія, яка служила разом із Олександром. Він служив з моїм чоловіком. Мій чоловік теж помер вчора, похоронили. То вони були разом. Він був його командиром. Я служила в 128-й повару. Я кормила їх. Він завжди любив приходити їсти. Постійно ходив на кухню, брав булку, розрізав наполовину і багато звичонки туди клав. І сидів, і пив чай, і виходив. Постійно анекдоти різні розказував. Як хочу з ним щось поговорити, то він зразу на шутки все зводив. Він був дуже хорошою людиною. Замкнутою, але хорошою. Поховали Олександра Климова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 18 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 83 460 російських військових. Противник втратив 2879 танків та 5808 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1865 артилерійських систем, 393 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1536 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4366 одиниць. Спеціальної техніки – 161 одиниця. За 268 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Починаючи з весни, десь орієнтовно квітень місяць, за Маріупольський гарнізон почали вставати їхні родичі, тому що ситуація була надкритична, бійці були в повному оточенні. Дружина звільненого з полону азовця, хмельничанка Надія Годованюк, пригадує, як разом з іншими українцями почала виходити на акції в підтримку захисників Маріуполя. Спочатку, розповіла, їздили до Києва, потім гуртувалися на місцях. Після Оленівки в нас була акція по трауру, ми робили в честь тих, хто загинув, акцію. Потім спільно із волонтерами з
захисту та іншими волонтерами міста Хмельницького ми вирішили проводити щотижневу акцію в підтримку власне бійців Маріупольського гарнізону, щоб про них пам'ятали, щоб про них не забували, що вони досі в полоні, що у них неналежні умови, що з ними немає абсолютно ніякого зв'язку. Кожної п'ятниці ми будемо закликати і закликаємо небайдужих громадян всіх міст, сіл, селищ виходити на центральні майданчики з 12 до 13 години на підтримку полонених захисників Маріуполя, захисників Азовсталі та й, власне, інших тих людей, які знаходяться в полоні, чоловіків і жінок. Відтоді 3 місяці щоп'ятниці хмельничани виходять на безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Ми напрацювали дуже потужну спільноту, почали обговорювати проблематику, взагалі з чим стикаються родини, наскільки вони готові психологічно, наскільки психологічно ті, хто повертаються з полону, готові повертатися і соціалізуватися в суспільстві. А ще, за словами Лесі Стебло, почали створювати базу даних хмельничан, які чекають рідних з полону. Коли ми дивилися всі ці передачі і по мобілці, і так, і ми бачили, коли він виходив, тому що його було невозможно замінити, тому що він в нас спортивної статури. Я коли перезвонила до дочки, кажу: «Наташа, я бачила Богданечка». Вона каже: «Мам, це не він». Ну, я не могла схаменутися. Я кажу: «Ні, це він». Я вийшла з лікарні, і вони боялися мене тривожити далі. Пані Неоніла чекає на звільнення з полону онука, військового в 5-му поколінні. Коли було оце случилося в Оленівці, я якраз була в дочки, і він дзвонить. Не знаю, як йому вдалося, через кого, через що перезвонити. Тихесенько. Це вже було десь біля 12 годин ночі. Каже: «Мам, я живий». Чекає на зустріч із чоловіком у Хмельницькому Тетяна з Маріуполя. З полону захисника звільнили 29 жовтня. Жінка розповіла, він сильно втратив вагу і нині на реабілітації. Питання і условия були дуже нехороші. Но главное, что не сломлен боевой дух, он чувствует себя на свободе, вільним. І дуже щасливий, що повернувся. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована на 25 листопада. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми беремо акумулятор і під'єднуємо до плюса, до мінуса. Виводимо контакти на кнопку. Учень Шепетівського професійного ліцею Микола Кошелевський робить із акумулятора електронної цигарки ліхтарик для українських воїнів. Хлопець розповідає, з таких використаних акумуляторів у ліцеї виготовляють також повербанки для військових. Інструменти у нас поки що всі є, які для виготовлення цього повербанка. Ну, також тут, бачите, плата теж необхідна для цього повербанка. Теж потрібно заказувати її, теж трошки часу займає. Виготовляти повербанки та ліхтарі для військових розпочали місяць тому, розповідає заступниця директора з виховної роботи Алла Дзюба. За її словами, використані цигарки приносять місцеві жителі та учні, деталі закуповують за власні кошти. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу і ми намагаємось якось допомогти, пришвидшити нашу перемогу. Виготовляють прилади учні ліцею разом із майстром виробничого навчання Дмитром Драченком. Чоловік розповідає, з використаних електронних цигарок потрібна акумуляторна батарея. Ці акумуляторні батареї ми можемо зарядити, ми їх спалюємо послідовно між собою. Потім плати. Ми купили, закупили такі плати. 3 девайси можна буде одночасно заряджати цим павербанком. Ємність в нього сьогодні ми передали 17 тисяч міліампер, це 14. У вас в телефоні, щоб ви зрозуміли, 3500-4 тисячі міліампер. Заряду такого павербанка вистачає зарядити 5 телефонів, каже Дмитро Драченко. Батарейки є різної ємності. Для виготовлення зарядного пристрою потрібна різна їх кількість. Візьмемо учня телефона, поставимо і поставимо зразу до нашої плати. Що? О, бачите, зарядка пішла. Дмитро Драшенко каже, постійно є потреба у використаних електронних цигарках. Для виготовлення ліхтарика потрібний також корпус цигарки. А потім, коли
Ми зробили наших декілька цих павербанків. Ми побачили, що у нас ще багато різних залишилося батарейок з різними ємностями. І нам прийшло в голову, що з них можна зробити оці ж ліхтарики. Заряджати можна його 10 хвилин, а світити він буде 3 дні. Через інтернет деякі деталі до ліхтарика закуповують самостійно, каже Дмитро Драченко. Їх потрібно перевіряти, бо надсилають браковані. Над одним ліхтариком працюють кілька учнів, говорить чоловік. Кожен робить свою заготовку. У нас просто є конвеєр. Одні роблять, підготовлюють плати наші, другі роблять заготовки, під кнопки вирізають, треті паяють наші світодіоди також. Тобто, коли у нас процес, ми вже налагодили, то ліхтарик десь приблизно 20 хвилин. Дмитро Драченко каже, в майбутньому планують для українських захисників змайструвати дрона. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Заслужений тренер України Олександр Іваніцький каже, не пропускає матчів міжнародних футбольних змагань із 1990 року. Я ще дивився перший чемпіонат і дуже мені запомнився 90-й рік в Італії, коли ще збірна грала СНГ. За його словами, він щодня проводить тренування в Полонській спортивній школі. Каже, повітряні тривоги раз по раз переривають заняття, гравці пропускають змагання, бо їздити в інші міста небезпечно. І коли через повітряні тривоги дивитися футбол вдома не зможе, переглядатиме матчі у власній Криївці. Так, в мене в гаражі все є, телевізор все, в мене є там і диван. Я стараюся дивитися всі матчі. Зараз Олександра Іваніцького тренування з наймолодшими першокласниками. Тренер розповідає, на 2 роки старшим прийшов до нього в секцію нинішній чемпіон світу з футболу Владислав Кучерук. 23-річний футболіст каже, зараз має зріст 190 сантиметрів, з дитинства вирізнявся серед однолітків і підходив на воротаря, якого в команді не було 2 роки. Я прийшов, він просто великан. Тобто я вже зразу зрозумів, що у нас вже на 3-й рік з'явився воротар. Він високий, він достає до перекладини, тобто, якщо там дітям нижчим залітав м'яч, по-футбольному сказати, за шиворот, то він ці всі м'ячі забрав. 10-річного Влада, розповідає тренер, помітили в клубі «Динамо», де він і навчався та грав, і в віці 19 років воротар брав участь у молодіжному чемпіонаті світу. Тоді збірна України здобула чемпіонське звання. Емоції були, зашкалювалися, чесно. Плакали, все всяке було. До нас тоді дзвонив сам президент України, нас вітав. Якби це дуже визначна подія. Якби не кожна так зможе команда. Майстер спорту міжнародного класу Влад Кучерук перебуває в Полонному. У воротаря закінчився контракт із клубом і наразі його агент шукає йому команду. Чемпіонат світу, каже, дивитиметься вдома з дружиною і другом. Розповідає, війна зламала в футбольному світі України всі графіки і плани. Із його слів, фізичну форму не запускає. Я тренувався з командою, яка тут є, «Колос Полоне», а зараз, поки тренувань немає, то я в зал ходжу кожен день. Директор спортивної школи Сергій Бадрак каже, присутність чемпіона світу на тренуваннях дітей дуже мотивує. Однозначно так, і ми, скажімо, радіємо, що в нас є такий вихованець в школі, тому що дійсно він добився високого результату, і неодноразово він був на тренуваннях, ми його запрошували як зірку. Сергій Бадрак каже, чимало з традицій школи в воєнний час довелося змінити, та школа працює. Розповідає, дискусій було чимало, чи варто в воєнний час проводити тренування для дітей. За його словами, запитував про це і друзів, які зараз на передовій, та озвучує їхню відповідь. Ми вас бережемо, захищаємо, є у вас можливість, то користуйтеся цією можливістю і займайтеся, і хай діти розвиваються, тренуються і ростуть, ми тільки будемо, скажімо, раді. Нагадаю, чемпіонат світу з футболу розпочнеться 20 листопада в Катарі. Участь української збірної вже завершилася після поразки в матчі з Вельсом. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.